Так, а у світі, в міжнародній політиці, там своя погода, і вчора трошечки рамштайнуло. Так, це відбулася зустріч в форматі «Рамштайн», і як повідомив її результати міністр оборони Рустем Умєров, він зазначив, що сформувалася нова коаліція для вдосконалення системи протиповітряної оборони. До неї долучилися 20 країн. Зокрема, Німеччина та Франція взяла під контроль виконання низки зобов'язань. Умєров також нагадав, що Берлін напередодні оголосив про пакет допомоги на майже 1,5 мільярда доларів, Нідерланди на 2 мільярди євро. Велика Британія та Норвегія у межах морської коаліції шукатимуть способи посилити безпеку в Чорному морі. Міністр оборони подякував партнерам за підтримку та закликав союзників приїжджати в Україну, аби переконатися, що Київ ефективно використовує надану допомогу, щоб наблизити День перемоги. Додам, що це була 17-та зустріч у форматі «Рамштайн».